Радцеві, там сердечні очистки на нашому концерті. В рамках міжнародного проєкту Муніципальна академія музики імені Глієра презентує діще 24 прелюдії Фредеріка Шопена в виконанні нашого професора пана Артема Ляховича. І на нашому екрані, і на наших зірках. Перед тим, як розпочнемо наш проєкт, чам би найперед представити поважних гостей нашого проєкту. Моя дорога, пані директор Дому польського Федерації організації польських на Україні, пані Марія Шпіцька. Wszystkie lektorzy, studenci, Polacy, dziękuję bardzo. Moja droga pani lektor języka polskiego, pani Helena Trechup. Dziękuję bardzo. В рамках такого проєкту будемо мовити зараз і по-польську, і по-українську. Прошу пані Артема, оповідати трохи свого о своєму проєкті. Шановні друзі, ми сьогодні на знак шани і до Фредеріка Шопена, і до високоповажних гостей будемо вести наш захід і українською, і польською мовами. Фредерік Шопен народився 1 березня, і це, мабуть, символічно, це перший день весни. А Фредерік Шопен став у світовій культурі музичним уособленням внутрішньої свободи людини. Це недаремно, тому що вся творчість Шопена проникнута боротьбою за свободу і в широкому духовному сенсі, і також і в громадянському, тому що Шопен був політичним емігрантом, його батьківщина боролася за незалежність від Російської імперії, так само, як зараз це робить Україна. Тому музика Шопена саме зараз актуальна у нас в Україні, як ніколи. Я передаю мікрофон нашій ведучій пані Олені. Фредерік Шопен є без сумніву найвибітнішим польським композитором епохи романтизму і піаністом польської музики поважної. Початок понепричетної інвенції мелодичного мяв рубняш ватвощі привизування з безкотлівою споношчю до знакомічі бжмьонцих гармонії. Його утвори соознані на цавим швечі і незмінні, стаючи інспірацією для нових поколень композиторів. Діші, в перший день весни, символічне обходження родини Фредеріка Шопена. Ім'я того геніального польського композитора стало ще особенням вимпнечної вольності. Його музика є зараз актуальна, як ніколи вчешній, понівеж Шопен одзвірчетлив в своїх утворах балки о незалежність, од імперіум російського, який вовчас точила Польська, а зараз точить Україна. Як у політичний емігрант Шопен мушив замішкати в обцем краю, але Роберт Шуман писав так о нім. Гдеби потежний, повноцний монарха вечір, як і армати, укрити сок квятах шопеновської музики, заказав би їй. Не діли вінц, що в творчості Шопена щогульну роли відгрива тематика трагічна і богатерська. Дотичить також циклу 24 прелюдії фортепіанове, який є справжньою енциклопедією вимничного святу чоловіка. Сам помисл циклу ве всіх тонаціях, молових і дорових, сказав його образовий свят. Дорова побула циклу у особі ясні сторони бутування, молова – його чемні сторони. А змінюється ще прелюдії дрови і молови твожого зебра, яка є аналогією людського життя, в котором напшеміні виснимпує чемне і ясне паси. Аналогія взмацнює молове закінчення, де ж в фіналі життєвої дороги то є смерть. Але то не є песимістичне, лише богатерське підсумування, трагічний конець. Шопен інтерпретує як мемського закладу вальси з чемним живьовим. Відомо, що останні прелюдіям застави написані під впливом видажень повстання польського в 1830 року.
Пан Артем Ляхович є українським музиком і фотографом, професором Муніципальної академії музики в Ніглієра в Києві, подіяв «Віолетний діалог України з творчістю Фредеріка Шопена», створив фотоілюстрацію до прелюдів Шопена «Туресову пробу», візуалізації образів і символіки, укритих в циклу. Кожен прелюдіям є ілюстрований єдним стільчим. Дійш пропонує йому панство 24 прелюдія Шопена, виконання нашого професора, пана Артема Ляховича. Прошу пана на сцену. Thank you.
Thank you.
Thank you.
прелюдія C-дур символізує початок життя. Для тебе мав би стростки, ясний характер. Вибачні два голоси, мемські і дідченці, які подовжує. Для тебе на ображі представлено є дітство, яке з зацікавленням споглянде через отварте окно, ораз поета, який йом спєв. Прошу нас кожити на себе. Юж в другій прелюдії в А-моль до циклу «Крача шмєрч» символізує його ритм «Животневу маршу», який розшмєвав його у творах Шопена. Для тебе на ображі представлено є самотна женська постач, символічний червоний суп. Дівчина щеджа на скраї ульвіска, попу шалеє живіл, а на вуже рисуючий дзвон, який є струміж єдним з гнутних мотивів циклу. Шеча прелюдія в геду то певне причевенство другій. Їй тема тут шміни, але прелюдія в справі подвоєне враження. Може бути інтерпретоване зарумно як неустанне життя, як життя позакругове. А для тебе на ображі представлено со шезрочисте дівчинці постачі, людські душі на тле живого краєобразу. П'явий колер має тут рівніш подвійне значення, є символом чистощі і смерті. Свини чарти прелюдіям емоль розпочинаючи як шпірна мелодія широкого отепу, але автор зводчий слухач. Мелодія стоїть на місці, як мінімум, ще видостиш за лабіринту гармонії. На ображі представлена є дівчина за кратами, то віження слух, яке символізує духовну ніводу. Слово походить з лісту Джордж Санд до Шопена. Не всі прелюдія Шопена все так поважне. Йом та прелюдія в дету є без поводу називане є скотами. Вибачні пшить проти нам. Для тебе на ображі представлена собі шкоту разом з колодку матку. Та гумористична мініатюра є потрібна, аби одіяліч два трагічні утвори з циклу. Шоста прелюдія Амоль написана в ритмі полонеза, але то радше смутна пам'ятка полонеза, позбавлена танця і героїзму. Можна припустити, що за те музику стоїть інсонота Шопена за учисну. На з'ємщу представлено є меланхолійний мученець, стоянці пошує стародавні польські архітектури на понурим цвинтажу. До нього примоцюваний є дзвон, турист випач в акомпаніменті прелюдії. Якщо є то вспомнення полонежі, то щодма прелюдія Аду вспомнення мазурця. Жмі, як декларація мівощі, то руміж є представлено на з'ємщу. Восьма прелюдія фіс-моль – училищнєння романтичне непокоїння. Тут і шалеє живіл, який розпочнів самотний голос, безщідний, виконанько. Дев'ята прелюдія етру є дуже важливим циклом, понівж є тут вже звичайні смертельні прелюдії амоль. Тема живобного маршу жмі туди в дурових тонацій і в однісним ритму. Божон – урочистий, богатерський образ. На стінчу є інтерпретований як візерунок легендарного царства польське, на перше богатерство віднієше польське годво. Автор якби примаря до нас, виконання смерті є можливо тільки попри свалки у вольмощі. Дівчата прелюдія цисмо, економні спомнення мазурці, форма цисмо, я стінчу представлений є богатерство мазурунковим танцем на тлі відоку Варшави. 11-та прелюдія Хаду припоміна сердечне поздравлення для близької особи. Їй то припоміна кореспонденція Шопена з сестрами. Для того не здійснює представлення ще раз споткання брата і сестри. 12-та прелюдія Гісмо є певно романтичної містики і демонізму. Єгори припоміна пошуків на коня, де на образ відноситься до середньовічної легенди у дикім полуванні. Відмови в'єшці. 16-та прелюдія Фіздур припоміна чародійський сен. Інспірацію здійнявши вид сроту, уночі чи в мурах, контури, яких можна очути, мені менші прелюдії, додаючи, що тут і зашивуючи шепою часу. 14-та прелюдія Есмор є одвічим та косу, який обрацеш його чарою цеку, довше рожою цеку, є збудована свій виробок в акомпаніменту повшедній прелюдії. Для тебе на обидву з'єнчах та сама моделка. Моделі в прелюдіям єдин символі шмєрчі в творчості Шопена, який рубіж в жні білої його у творах.
19 прелюдія Дрезден є ключова в циклу. Її випадково припаде на пункт з Великого Подяку. Трусіщовий подобі Шопена вказує антагонізм життя і смерті. Делікатна мелодія контрастує в шрідку жалобним маршем, заспівом жалобним і вжережуйонцем дзвоном. Для того здіянча застави поділені на триптик. Життя, смерть, жалоба. 16-й прелюдії бемолі ношуючи пікельні віри. Наскінчувши царину, є спів у душі. Треба фурія, потім гаю до п'ятка. 17-й прелюдія азбут, пшехуміна поломна повіч. В мазурковому ритмі ктурой вучилося святове життя. Для тебе наскінчувши царину, є дівчина, що є зафасцинувана читаю сповіч і воображуючи пеброді романтичної пухотерки. 18-та прелюдія F-моль є діалогом з дорогим живьом. На з'єнчу шестайон є мудження з учебним покоєм. За окнем шалеє бужа, на щані пшевіще пшережайон сичей. Двойник. 19-та прелюдія S-ду пшепоміна лопешні. Є старше називане букетом півони. Для того на з'єнчу помочона оба образи. 20-та прелюдія C-моль побратся образ смерчі. Дуже губний марш, турист стопньово снітра в нього ще. Рушіщова будова сповідувала композиція здіянча. Є стоптриптих на турим пшедстальону проводиться смутна постач. Повстає тріада – шмірч, жалоба і запомнення. У 21-й прелюдії беду цела фактура розновивши і одвія. Для тебе на здіянчу пшедстальону є дівчина. Оба вкрутку жена вочева і їй підпіччя в очі. 22-га прелюдія Гему є жінковим образом поєдинку. Свигач двох богатих, стурик є атакує, а другі ще ровні. 23-ша прелюдія Ектор. От зоровує джвен еолських гарфів. Для тебе на стінчі представлений є двох гарфів. Еол, турі пшепоміна модего Шопена. 24-та прелюдія Демо є героїчно-трагічним фіналом циклу. На з'єнчу указаний є спогатер волчонця з мрочним шевьовим. Прелюдія кончишє маєстичним членкем, символізує зарубну шпєть, як і іні поскромьому детермінацію. Цикл з'єнч пана отримує повітря з остро виконаний в декліце колажу. Притужені з'єнч в жадному разі не вжито штучної модельки. Сесія звала культура Мішанця. Листопада до кінця грудня 2024 четвертого року. Проєкт «Чи живуть?» у 17-й моделі «Бум'ячі і Моджіш». Шлюб ніг соло заводові модели «Тоже, ані туше пораспівши їх позивалі». Зараз можемо їх познати, порудночі вжича на іншу. Запрошаємо модель на все. Їй вдаються сильні лицарські образи, тому вона в одному з найважливіших образів циклу, не тільки. А давайте, будь ласка, трошки люди відійдіть, щоб було видно екран глядачам, бо цікаво ж порівняти, які ви насправді, які ви в образах. Анастасія Герасимчук, вона знялася в ключовому номері циклу, це досвідчена актриса, якій доступні різні протилежні образи та перевтілення. І ось 15 прелюдій. Олександр Матяш, це також досвідчений у нас чоловік, модель. І в нього два дуже різних образи, це 6 та 18 прелюдія.
Злата Аніськова у нас, можна сказати, рекордсмен, тому що цілих 5 образів у неї, це рекорд у проєкті, і ось вона, зокрема, в ролі була такої симпатичної фурії, хто її впізнає, я навіть з фотоетюдів, це не з проєкту, це з етюдів для проєкту, вам демонструю світлину. Ткаченко, це, може ви його пізнаєте, це відоме обличчя українського кінематографу, і ось він тут в ролі бога вітрів Еола. Як він зізнався, повітряна стихія, то його улюблена стихія. Олександра Суханова, це у нас шляхетна леді, якій дуже вдаються образи панянки минулих років. Ось якраз. Катерина Малогловець, вона теж зіграла 2 протилежні образи. Тут її можна впізнати, а на наступному вже потребує коментарів. Але це теж було важливо, щоб це було одне обличчя, бо обох прилюдій спільний матеріал. І нарешті я рекомендую своїх доньок Ліну та Мілану Лякович. Це Мілана. Це Ліна. Для того, щоб знятися, Мілані довелося довго стрибати. І ось один з стрибків потрапив до проєкту. А коли ми знімали Ліну, відмовилася працювати вся техніка, але ми вже якось її вмовили. Це те, що в нас вийшло. Вітаємо, Мадлей! Ларисо Сергіївно, прошу вас. Шановні друзі, дозвольте від імені Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого разом з радником, з директора з міжнародних зв'язків Анною Ромодан привітати вас сьогоднішнім святом. Це дійсно свято. У нас 3 в одному. Це початок весни, день народження Шопена. І чудова презентація Артема Ляховича «24 прелюдії Шопена» у фотоілюстраціях Ляховича. Шановні пане Артеме, сьогодні ви подарували нам дійсно незабутнє свято. Свято музики, свято таланту, поєднання прекрасної музики Шопена з світлинами. І мені здається, що кожен присутній з вас відчував ті емоції, той настрій, які відповідали номеру прелюдії і світлині на екрані. Я хочу сказати, що Артем Ляхович – це для нас як непрочитана книга. В нього стільки талантів, стільки проєктів і стільки цікавих задумів, що просто не можна збагнути, на що він здатний надалі і чим він може порадувати всіх нас. Шановні друзі, ви знаєте, мабуть, немає в світі такої людини, який би не любив Фредеріка Шопена. Скільки поколінь виховувалось на його музиці, на його вальсах, на його мазурках, на його полонезах, на прекрасній музиці. Музика, його музика, це відчувається в ній душа польського народу. І я хочу побажати всім нам в цей непростий для України час миру, добра, злагоди, взаєморозуміння. І дякуємо польському народу за те, що в самий скрутний час ви підтримали нас і надали прихисток нашим громадянам. Ви допомагали всім, чим могли. І за це вам дуже велика вдячність. Побажаємо Артему Ляховичу
і всій команді, яка працювала над цим прекрасним проєктом, а цей проєкт це дійсно унікальний, він вперше в світі є такий, має право на своє існування. Ми побажаємо творчого натхнення. Шановний пане Артеме, Артем Володимирович, просто Артем, я хочу побажати вам міцного здоров'я, по-перше, творчого натхнення. У вас прекрасні моделі, які надихають вас, і з якими ви працюєте натхненно, творчо, і вам це цікаво. І хоч і хочу спитати, а вам цікаво було працювати з Артемом Володимировичем? Так. Бо коли я переглядала ці, знаєте, підготовчі матеріали, грим, да, що вам дублі, багато приходилось дублі робити, так? Це не втомлювало вас, це творчий пошук. Так. Тож, до праці в наступному проєкті. І хочу побажати ще вам теж, щоб ви вчилися у свого натхненника, у свого вчителя, бути таким же цікавим, таким же креативним, таким же талановитим, як Артем Володимирович. Артем Володимирович, а це квіти пані Анна для вас. Що ви прийшли на цей захід, на цю презентацію, були разом з нами. Ми вам бажаємо миру, щастя, добробуту. І щоб все ж таки наша Україна перемогла і мала змогу процвітати і радіти життю, нашій культурі, нашим митцям і нашій прекрасній молоді. До наступного зустрічі, шановні друзі.